Привіт всім! Сьогодні чергове відео про те, яким продукти ми отримали на тиждень. Нагадаю, на сім'ю з сімох людей, п'ятеро дітей у нас. І ось такий набір ми можемо отримувати щотижня в Resto Decor. Це асоціація, про неї я розповідала у попередньому подібному відео, що це за асоціація, як вона працює, хто має право на допомогу. Коротко скажу, що це саме для французів, і там доволі багато, основна маса людей – це зазвичай самі французи, які опинилися у скрутному становищі, а також, звичайно, емігранти і інші люди, які проживають на території цієї країни. Отже, цього тижня ми отримали майже стандартний набір, але дещо, як завжди, відрізняється. Отже, цього разу нам дали яйця, минулого разу не було, 6 штук. У нас тут є кури, яких ми завели, 5 штук. Курей є 3-4 яйця на день у нас є, але ці теж не будуть зайвими. Далі, не тільки їжу дають, а часто й засоби гігієни. Зубну пасту, щітки. Сьогодні, наприклад, нам дали шампунь і гель для душу для дітей. І ось такий гель для душу Нівея для дорослих. Далі, теж хотіла наголосити, що ось сочевиця зелена, але все з нею гаразд, окрім того, що в супермаркеті хтось розірвав пачку або при транспортуванні. І ось такі, саме такі продукти теж потрапляють в банк продуктів в Resto Decor, де потім її розподіляють серед людей. Це крупа, кускус з іншими крупами, теж такий гарнір. Печиво, доволі багато печива цього разу дали. Ось таке з шоколадними горіхами, ось таке з начинкою, ванільне. Тут в пачці, я не бачу, 300 грамів, так. І ось ще таке, якесь молочне з тої ж серії. Так, беру все підряд, що тут стоїть. Це овочі консервовані. Далі, з 8 круасанів довгого зберігання. Це, звичайно, ні в якому порівнянні з тим, що є буланжері, але і ціна відповідна. Французи таке теж купують, їдять не всі собі і не часто можуть дозволити буланжері це купувати. Далі йогурти. Минулого разу я казала, що нам часто і багато дають йогуртів, але це не дали минулого разу, цей раз вони вже виправились. Ось такий ще йогурт дитячий. Даноніно. Далі сир, камамбер, ось непогано, 8 січня буде срок придатності закінчуватись, тобто цілком непогано. Це щось, я не знаю що, якийсь десерт, скоріше за все, фруктова пюрешка, яблучна, скоріше за все, там щось з полуницею. Далі, ось такий кисломолочний сир, наскільки я це зрозуміла, точно не скажу, але ось те, що бачу по консистенції, дуже схоже. Ми такого, звичайно, самі б не купували. Тут ще й побажання гарного Різдва. Ось 750 грамів. Або приготуємо, або навіть так їстимемо, подивимось. З джемом, наприклад, буде непогано. Далі, дві такі банки з паштетом. Французи, до речі, доволі багато різного паштету їдять, домашнього вироблення теж. Ось, так, стандартно, дві пачки макаронів. Ось таких. І риба, як я вже казала, це сардини, сардини і сардини. Три пачки, три коробки, я не знаю, три консервні банки. А далі, я казала, що тунець – це теж стандартний набір. Цього разу нам дали три баночки тунцю. А молоко.
молока теж небагато, зазвичай дають більше, але теж 3 літри. Цілком непогано. Консервована селера. Ми її свіжою, чесно кажучи, в нашому раціоні її ніколи майже не буває. А тут ще й консервована. Спробуємо, як це можна їсти. Чи буде це смакувати? Думаю, дітям не дуже на вигляд сподобається. Оце я не розібрала, що це таке. Думаю, щось м'ясне, здається. От, вибачте, не підготувалась, не прочитала, що це конкретно. Щось, якісь котлетки, здається, консервовані. І ось такі равіолі, ну, дуже схожі на пельмені, але равіолі в соусі баланьєзе. Непогано в нас ідуть. Годую сім'ю на обід, наприклад, якщо треба швидко всіх нагодувати, відкрили, розігріли і обід готовий. Ось така величенька шоколадка Мілка. Скільки тут? 270 грамів. І хотіла б швидко подивитись. Так, сьогодні в нас 20, отже 16 числа. 4 дні тому закінчився строк придатності, але на вигляд думаю, що з нею все гаразд, з цією шоколадкою, нічого з нею не сталося за ці 4 дні. Лише одна пюрешка, ну, звичайно, вона для Лії буде. Інколи дають більше, буває 10-12 упаковок, цього разу нам дісталася лише одна. І що по овочах? Ось такий гарбузик. Ось така пекінська капуста виглядає ще дуже-дуже зеленою. Для салату буде непогано. Морква ось в такому стані. Вона непогана, але вся поломана. Теж можна потушити, щось можна з нею придумати. Так, кілька апельсинів буквально. 6 штучок. 4 яблучка, трохи цибулі і десь 1,5-2 кілограми картоплі. Оце і все з овочів на сьогодні. Як завжди, забула вилажити і наприкінці показую заморозку. Ось такі 3 багети заморожені. Ну, схоже, такі непогані, ті, що дорожчі, скажімо так, ті, що в буланжері продаються, але вони заморожені. Видно, наприкінці дня їх кинули в морозилку. І ще непогано у нас така ось риба, біла риба морська, я думаю. Теж тут кілограм, думаю, може і більше кілограма риби філе. І м'ясні такі кульки, те, що давали нам минулого тижня, цього тижня теж. Отже, такий набір продуктів. Непогано, буде чим харчуватися, головне, що це безкоштовно. Якщо ми це все купували, як я вже казала, то добігало б десь близько 100 євро, мабуть, цей весь набір, можливо, менше, але враховуючи, які тут ціни, десь приблизно так і є. Дякую, що переглянули це відео. Обов'язково напишіть, чи вам, як вам цікавий такий формат, чи потрібно щотижня це знімати, тому що я не впевнена, яка від цього користь, окрім там інтересу, да? Тому що, ну, кожного тижня це щось нове, щось по-іншому, а загалом, ну, не знаю, наскільки це цікаво. Отже, обов'язково напишіть, дайте мені зворотній зв'язок, щоб я розуміла, як бути далі. Дякую за перегляд, дякую за зворотній зв'язок. До нових відео.